абсолютно унікальний для свого часу. І, мабуть, все-таки от у цьому малюнку, який є титулом його світогляду того часу, він показує, що неординарний. Вистачає Сковороди, професор Олександр Володимирович Колобенко. Доброго дня. Доброго дня. Тут зображено малюнок. Тут відображено його уявлення про так звану нерівну рівність. Звідси казав, що кожна людина, яка представлена у вигляді сусудів, яка має різний розмір, різний об'єм, відповідно, всі люди різні, двох однакових людей немає, вони всі, тим не менше, мають рівність, тому що... Будівля колегіуму 18 століття збудована Іваном Козловичем в 1753 році. Тут був територія Вацинського монастиря, і це було, але у 20 столітті частина звільнована. Музеї. Сьогодні тут унікальний музей, найкращий музей Героїв України. І ми раді вас вітати в ньому. Це оригінал книги 18-19 століття. Сковорода тут працював, на жаль, тільки один навчальний рік. І від самого навчального закладу ми маємо лише стілома пам'ятка, вам відома пам'ятка, книжна «Пересопницьке Євангеліє». Ми маємо факсимільне видання цієї книги, адже у нас подарував її Вознесенському собору. І відразу вашу увагу звернути на цей унікальний портрет, адже вважається, що це найстаріше зображення Сковороди. Досить цікаво, ось позадова, бачите, приймання м'яса, слава, це в нас буденька. Сиділи, за столами працювали, перед столами вчительська кафедра. Мабуть, ви вже зрозуміли. Одне, мені тільки близьке вигукну я, о школу, о книгі, це вислів Сковороди, який велике значення надавав освіті, вважав, що саме вона є основним засобом для виховання народу. А ось позаду вас, Міша. На даний час там виставка підручників. А колись студенти, які бігли наперед, складали туди свої книжки. Коли ж вони поверталися, брали їх звідти, сідали за столами і розпочиналося навчання. Сковорода вважав, що в кожній дитині, яка відшита за зразком орнаменту, ми з колегою, від родини. Сподіваємося, що вона буде для вас певним обереженням. Так, дуже приємно, правда. Дякую вам. Дякую. Збирається по четвергам. Що четверга збирає? Івана Кавалері, це нам надали унікальну виставку для експонування. На декілька тижнів нашої експозиції. Це міжнародний мистецький проєкт, який організував музей майстерня Івана Кавалеріце. У минулому році звернулися до художників з різних країн світу, зазначивши, що 2022 рік – це рік Сковороди, 300 років, 135 років з дня народження Івана Кавалеріце, який багато своєї творчості присвятив